Карантин вбиває. У Києві доведені до віччя. Підприємці вийшли на мітинг. До столиці приїхали люди з 40 українських міст. Вони перекрили рух у урядовому кварталі та автівками заблокували Європейську площу. Учасники акції кажуть, зібрались на протест вимагати від центральної влади змоги працювати, заробляти кошти під час карантину та скасувати фіскалізацію для малого бізнесу. Підприємці зазначають, у них немає грошей на оренду, закупівлю товарів, зарплати найманим працівникам. Та нагадали, що сплачують податки, годують сім'ї та дають роботу іншим людям. За аренду, вот это вот во время карантина мы требуем, чтобы были какие-то льготные. До конца года, не только во время карантина. Почему? Потому что выход с карантина не такой будет безболезненный. Понимаете, если мы начнем работать, они знают, что мы начнем зарабатывать. Вы сами понимаете. Да? Вот сейчас даже те, которые работают, они не зарабатывают. Они вот так наплывут, чтобы было чем детей кормить и продавцам там хотя бы пол зарплаты. Трое представников сходили до Кабмину, поспілкувались з заступником міністра економіки, він вийшов до нас, йому передали вимоги, і ми покидаємо. Ми не закриваємо акцію, не закінчуємо її, покидаємо і залишаємо це місце, Кабмін, будемо чекати на відповідь.